10:00. Після останніх нарад між командирами та настанови особовому складу на полігоні розпочинається активна фаза навчань. Перші – безпілотні летальні апарати. Далі – захоплення уявного супротивника на позиціях бойової охорони. Ворога обстрілюють зі стрілецької зброї, вогнеметів і танків. Другий етап навчань – бій з використанням системи двостороннього вогневого контакту «Лазертак». Це сучасна автоматизована система вітчизняного виробництва, яку застосовують у Збройних силах України майже рік. Працює вона так. Здійснюють патрулювання місцевості, але міна розтяжка зупиняє її. Обидва боці є знищеними. Міна ще кілька хвилин видає сигнал, щоб її можна було знайти. Все починається з того, що воно імітує постріл. Лазер надсилає закодований шифер на датчики поразки суперника. Датчики поразки його отримують, розшифровують, вони починають загоратися, зброя перестає працювати. Тобто техніка чи військовослужбовець знищений. Заключний етап військової операції – повітряні атаки. До бою залучають штурмові літаки Су-24. Ударну групу прикриває пара Су-27. Повітряні атаки тривають. Кожна авіабомба спрямована на певну ціль. Літаки завдають удари по мотопіхотним силам супротивника та на 3-4 години виводять з ладу ворожі аеродроми. Михайло тимчасово виконує обов'язки командира протитанкового взводу 28-ї механізованої бригади. Його підрозділ мав ліквідувати ворожу техніку. У нас сьогодні була задача послана знищити техніку. І якби ми відпрацювали сьогодні на всі на 100%. Тобто, кожен вистріл у нас, кожне попадання було. У нас не було ні одного промаху сьогодні. Участь у навчаннях взяли більше 10 підрозділів. Точну кількість залученого особового складу військові не називають. Ці заняття стали для Збройних сил України останніми у 2020 році. Ми, звичайно, це проводимо для чого? Це ми даємо основні бачення наші, вивчивши досвід, якраз самий свіжий, тих країн, які воюють. В першу чергу, це свій досвід, який ми отримуємо щоденно на сході України. І ми піднімаємо ті питання, які би ми хотіли, щоб на протязі наступного року вони стали нормальним явищем в наших військових колективах під час підготовки і у разі необхідності під час бойового застосування. Активна фаза інструкторсько-методичних занять тривала 4,5 години. Завтра головнокомандувач разом з командирами військових частин підсумовуватиме цьогорічну діяльність Збройних сил України. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.